Приспущені державні прапори, хвилина мовчання та квітка соняха – як символ скорботи за загиблими на Донбасі українськими героями. У неділю від самого ранку на Майдані захисників України велелюдно. Рідні героїв, ветерани російсько-української війни та небайдужі збираються, аби взяти участь у церемонії покладання квітів до монумента загиблим захисникам України. До жалобних заходів ветеран АТО Павло Федоров долучається кожного року. Чоловік пішов боронити кордони країни 2014 року добровольцем. Героєм себе не вважає, каже, робив це заради майбутнього своїх дітей та онуків. Це шана та повага всім тим, хто віддав своє життя, не шкодуючи самого дорогого, що у них є. Це важко про це казати, але це кращі люди. Кращі люди вони були і є. Поки ми їх пам'ятаємо, вони живі, вони в наших серцях. День пам'яті захисників України встановлено указом президента від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військових і добровольців, які віддали життя за батьківщину, та як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. За офіційними даними, тоді загинуло 366 українських військових, 429 були поранені, 128 потрапили в полон. Символом цього дня стала квітка соняха, адже смертельний для українських захисників зелений коридор пролягав через поля із цими квітами. Загинуло дуже багато хлопців, молодих хлопців. Загинуло дуже багато, скажімо так, навіть дітей, які були там в цьому Іловайському котлі. У мене в самої два сина, тому я мрію про те, щоб наша країна вийшла з цього конфлікту і нарешті в нашій країні був мир, щоб наші діти перестали воювати. Наразі ми на цьому тижні знов ховали наших героїв, які ніколи не вмирають, які тільки підіймаються на небеса і звідти захищають нас, нагадуючи нам, що вони високо підняли прапор свободи. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника захисникам України та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після цього пам'ятний захід відбувся на Алеї Слави на 18-му міському кладовищі. Плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. 29 серпня вшанувати пам'ять онука Володимира Марченкова прийшов його дідусь Анатолій Головко. Згадує, до закінчення строку служби юнакові залишалось буквально 2 місяці. Проте куля ворога обірвала плани та не дала змоги дослужити за контрактом. Добрий був, ласкавий, в пам'яті залишився. Пішов добровольцем, тобто його не призивали, він там один дитина, ну, і він сам пішов. Вшанувати друзів та побратимів прийшла волонтерка Тетяна Бідняк. З 2014 року вона почала допомагати бійцям 92-ї бригади. Ми маємо не просто пам'ятати той подвиг, який вони зробили, кожен з них. Ті, хто полягли і ті, хто залишились живими, ті, хто вийшли. Ми не тільки пам'ятати маємо, ми маємо жити так, щоб вони, дивлячись на нас з небес, пишалися Україною, нами, кожному, і тим, яку країну ми будуємо заради наших дітей. Дійсно, на сьогоднішній день це історія нашої держави, вона формується через біль, кров, втрати. І я думаю, що щонайменше ми маємо пам'ятати, знати, вшановувати цих людей, які віддали найдорожче, опікуватися їх родинами, їх дітьми, батьками. У нас понад 18 тисяч учасників АТО, які мають посвідчення учасника бойових дій. Понад фактично 300 людей, які загибли, ми бачимо тут і алея. На жаль, вона продовжує зростати, є свіжі могили. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника на Алеї Слави та вшанували пам'ять загиблих збройним салютом та хвилиною мовчання. Христина Асика, агентство телевидения новости.